В цю холодну і темну пору вулицями шкандибала убога дівчинка. Вона була дуже голодна, замерзла і так втомилась, бідолашна. На вулиці смачно пахло смачною качкою. Саме так, як і буває преддень Нового року. Дівчинка побачила перед собою кімнату. Посеред кімнати стояла ялинка, набагато вища і красивіша, ніж та, котру дівчинка бачила в світвечір, зазирнувши у вікно будинка одного багатого купця. У кімнаті стіл, накритий святковою скатертиною. На столі виблискував дорогий порцеляновий посуд. І стояла таріль з смаженою качкою в яблуках, а від неї аж пашіла пряним ароматом. Чирк! Сірник спалахнув. Дівчинка знову чиркнула сірником. Дівчинка поспіхом запалила усі сірники, що залишилися в коробці.